Від 11-ї ранку в Хмельницькому міському радці збираються наречені. Спочатку йдуть пари, що побажали побратися за скороченим обрядом, тільки з оголошенням про реєстрацію шлюбу. Далі одружуються пари з урочистою церемонією. Начальниця міського відділу реєстрації актів цивільного стану Марина Зубова називає таку кількість пар сьогодні весільним бумом для обласного центру. Це дуже велика цифра для вівторка звичайного буденного дня. Ті пари, які бажали, то подана заявка, саме одна із перших, ще в жовтні минулого року. Саме цей день вони запланували для сьогоднішньої дати. Для прикладу хочу сказати, що ці цікаві цифри сполучені цих двійок. Ще 2-го числа у нас було 15 пар, 12-го було 13. Марина Зубова каже, зазвичай в будні дні укладають шлюби до 10 пар. Наречені Василь та Богдана кажуть, дату наперед не обирали, співпала випадково. Але про дату, каже наречена, чули. Дата, ще якесь дзеркальне число, бажано цей день загадувати бажання, але здійснює. Пара зустрічалась 4 роки. Пропозицію Василь зробив Богдані ще 2 роки тому. Весь цей час планували день одруження. Наречені Світлана та Владислав кажуть, дату 22 лютого 2022 року планували для укладання шлюбу наперед. Знаменна дата, для нас це знаменний місяць. Дуже багато святкових у нас подій в цьому місяці сталося, і тому вирішили цю дату обрати. Пара зустрічалась 5 років, разом навчались в поліцейській академії. Одружитися Владислав запропонував, коли зустрічали новий 2021 рік. Наречені кажуть, довести стосунки до весілля їм допомогли підтримка та взаємопорозуміння. Владислав та Тетяна Галкіни також планували одружитися саме в цю дату. Розповідають, знайомі вже 7 років, стосунки починали з дружнього спілкування. Ми більше один одному довіряємо, знаємо один одного, є спільні інтереси. Більше часу разом проводимо. Після тривалої дружби Владислав 2 роки тому зрозумів, що це його половинка. І відразу ж запропонував Тетяні зустрічатися. Після того, каже, рішення побратися прийшло саме собою. Нумерологиня Катерина Кулакова говорить, дата з 6 двійками 22.02.2022 року є сприятливою для створення родини. Двійка в нумерології є символом гармонії, примирення та налагодження стосунків, що благополучно відіб'ється на подальшій долі. Цей день максимально круто буде планувати на місяць, на рік, на півроку, в тому числі і одружуватися було б класно. Ні в якому разі не сваритись, не конфліктувати в цей день. Катерина Кулакова каже, в день 6 двійок всім людям Всесвіт посилатиме будь-якими знаками відповіді на запитання, які їх давно цікавлять. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.